Профілактика та роз'яснення людям необхідності дотримання карантинних обмежень залишається основною метою таких заходів, говорять головному управлінні Нацполіції. Сьогодні також патрульні наряди поліції вийшли на охорону публічного порядку та безпеки громадян в публічні місця міста, тобто сквери, парки, вулиці, для того, щоб ще раз нагадати населенню про недопущення порушень правил карантину, про те, що ми повинні залишатися вдома, берегти своє здоров'я, здоров'я своїх близьких та родичів. Нагадуємо, що посилення карантинних заходів, зокрема, забороняє перебування в громадських місцях без маски чи респіратора, переміщення групою більш ніж двох людей, окрім випадків службової необхідності та супроводу дітей, перебування в громадських місцях людей, які не досягли 14 років без супроводу повнолітніх, відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, окрім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності, відвідування спортивних та дитячих майданчиків тощо. Також не можна знаходитись на вулицях без документів, що посвідчують особу. А за порушення правил самоізоляції та карантинних обмежень передбачена адміністративна та кримінальна відповідальності залежно від наслідків вчинених правопорушень. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаїв.